Геннадий Владимирович, рад вас приветствовать. Слава Украине! Да, я также рад вас приветствовать. Героям слава! Заголовки мировых СМИ действительно сейчас все посвящены тому, что в Израиле происходит. Они пишут о зверствах боевиков Хамас, да, а не о зверствах российской армии. Ну и Кремль очень надеется, что у Белого дома не хватит теперь вот ресурсов помогать и Израилю, и Украине. Насколько это так, по вашему мнению? Какие еще вы выгоды для Путина в этой войне видите? Я думаю, что Путин в этой войне главный бенефициар. Главный бенефициар. Потому что самая большая польза, уж извините за цинизм, от этой войны, от этого вторжения в Израиль боевиков Хамаса, извлекает путинский режим. От него в какой-то степени отвлечено внимание. Действительно, сейчас идет вопрос о том, чем все это закончится, как это закончится, какую помощь надо оказывать Израилю, чтобы он выстоял в этой совершенно безумной борьбе с терроризмом, ну, в смысле, безумными террористами. И мы еще не знаем последствий. Мы видим, как в цивилизованных странах те же даже некоторые школьники определенного происхождения вдруг появляются флагом Палестины, там с криком «Аллах Акбар». «Аллах, ты, может, Акбар, но, ребята, тогда вы где живете? Может, вам поменять место жительства? Поближе к Аллаху, к Акбару быть». Вот. Поэтому сейчас проблемы есть и приведены силы безопасности в боевые порядки. Я вот вижу в той же Франции. Да я думаю, что не только Франции, во всей Европе. И в Германии, во Франции, и во всех других странах. И в Британии, видимо. Да, поэтому ситуация-то она непростая. И вот это вот... понимаете, я раньше на протяжении ряда лет предъявлял серьезные претензии к исламу. Типа, ну, ребята, вы вот радикализировались, внутри вас свили гнезда, так сказать, очаги террора, надо как-то проводить реформацию, надо как-то все-таки там... А потом я понял, что дело не в исламе. Да, вот, знаете, начинаешь не какие-то вещи многие понимать уже после 60. И я понял, что дело в том, что ислам просто тупо используют для нагнетания радикальных настроений, террористических действий. Вот эти государства, вот эти режимы, которые удерживают власть, с помощью проливания человеческой крови. И они продолжают ислам бессовестно использовать для, в этих целях, именно в этом ключе. Поэтому то, что мы сейчас видим, это деятельность диктаторских государств, действия вот этих режимов, цепляющих за власть и желающих править вечно, грабить свои страны, угнетать свои народы. В этом плане, я не знаю, придет ли мир к осознанию того, что война между Россией и Украиной — это не война между странами, это война между добром и злом мировым. Это сражение между демократиями и авторитарными порядками. И вот кто в этой войне победит, так мир и будет развиваться. Геннадий Владимирович, а будет ли мир развиваться? Вот помогите мне это понять, да? Вот то, что сейчас происходит между Россией и Украиной, то, что сейчас происходит между Палестиной и Израилем. По вашему мнению, есть ли шансы на то, что эти конфликты утихнут? Или наоборот, они разгорятся? Не разгорятся ли они вообще в Третью мировую войну? Мы видим, что цивилизованный мир не успевает гасить эти конфликты, реагировать. Не хватает то ли ресурсов, то ли понимания, что вот, да, если бы Украине была помощь с самого начала, в нужных объемах, это все бы уже в Украине закончилось победой добра. Но этого понимания нет. Не перерастет ли то, что сейчас на Ближнем Востоке, в Третью мировую? Может перерасти, может. Потому что, извините за выражение, я скажу очень грубо, не по-парламентски, сколько можно жевать сопли? Я понимаю, что перевести на любой другой язык эту фразу невозможно, но мы ее понимаем. Вот я очень уважаю политику толерантности, я очень уважаю политику заботы о людях, поддержки. Я прекрасно понимаю людей, которые говорят, что через образование, через культуру мир придет к другому качеству. Согласен. При одном условии, что исполнение закона будет единым для всех. Что не будет никакой разницы в подходе закона, там, в зависимости от расы, происхождения, цвета кожи, вероисповедания и так далее. Вот закон для всех. Вот ты живешь в стране, где есть закон,
И ты обязан его соблюдать. Но видите, нравится, а что Израиль нравится, заявил? Вы видите, что Израиль заявил? Да, право сильного. Они говорят, что мы снимаем всю ответственность, что мы теперь вправе отомстить за то, что боевики Хамас совершили на израильских территориях. Ну, как а вы вот это давайте, оцениваете? Давайте теперь по-честному скажем, что видите, в Израиле проживает достаточно большое число выходцев. Граждан. Они граждане Израиля проживают, они имеют этническое происхождение, арабское этническое происхождение. И вот Израиль сейчас страна, которая по своему уровню качества жизни, я бывал в этой стране не раз, по уровню качества жизни, по уровню техники, технологий, развития там социальных программ, медицины, там, образования, стоит в первой линейке, в самом верху развитых стран, которые дают своим гражданам наибольшее количество благ. Вот при всем там том, что там эти всякие хамасовцы заявляют о какой-то священной войне в джихаде, имея все возможности, победив на выборах в этом секторе газа, они ничего там не создали, кроме экспорта террора. Вот что они экспортируют? Экспорт террора идет. Посмотрите, что, допустим, тот же Афган. Что он дает? Вот они пришли к власти, все, им дали возможность. Мы видим одни ужасные действия с другими. Мы видим одни мракобесные постановления, решения, принятия, так сказать, нормативных актов за другими. Чудовищные для 21 века. А потом они будут говорить, что, знаете, вот мы, нас обижают, нас угнетают, нам не дают, вы несете историческую вину, встаньте там на колени и покайтесь. Это я говорю в целом о мировом процессе, который сейчас идет. И здесь вот нужно совершенно четко занимать позицию. Ребята, если у нас идут миграционные процессы, если ведущие государства мира, демократические, помогают людям, представляют места в школах, больницах, жилье, дают работу. Вы, пожалуйста, четко выполняйте закон. В противном случае не надо диктовать свои порядки. Они у нас свои вот здесь. И надо не мешать. Но видите, вы сами упомянули, что Соединенные Штаты вынуждены были уйти из Афганистана. Вы сами упомянули о том, что жуют сопли в Нью-Йорке, в Вашингтоне и не дают Украине необходимого оружия для победы. То есть такое впечатление, что все-таки... В том числе. Да, что мировой миропорядок нарушен и нет возможности его как-то восстановить. Любое добро должно быть тоже с кулаками. И вот у Израиля сейчас так, да? У Израиля сейчас так. Израиль — это добро с кулаками, которое себя защищает. Да, ну они вынуждены защищать. Но вообще, можно было бы этого не допускать в мире. Можно было не допускать кровавых переворотов в Африке. Можно было бы жестко остановить войны, которые вели к геноциду собственных народов. Ну давайте вспомним, что творилось в Судане еще совсем недавно. Или там в Эритрее, в Эфиопии. Там же масса народов погибала и погибает, продолжает. Посмотрите, африканские войны. Посмотрите, там постоянно тлеющие очаги, вот там где-то не в Конго, там не в Конго и так далее. Мы сейчас возьмем карту Африки, увидим там, нанесите там, где происходят вооруженные столкновения и прочее, там этих красных точек будет немерено. И где там перевороты произошли, где прочее. Но вся Африка будет, там пол Африки будет закрашена. На чем говорит? О том, что да, организация, допустим, Объединенных Наций есть, а у нее кроме права принятия резолюции, поболтать, ничего нет. Вот хорошо, что есть блок НАТО. А не было блока НАТО сейчас, как была помощь Украине? А как было противостояние вот этому безумному диктатору Путину, который сошел с ума в Кремле от обладания абсолютной властью? Вот поэтому мы затрагиваем с вами мировую проблему, она есть. Никуда мы от нее не денемся. И я вижу, как нарастает настроение радикальное за рубежом. Там еще, где раньше были толерантные люди, которые, так сказать, готовы были там много терпеть и много, так сказать, там снисходительно смотреть на, вот это вот перемалывание, скажем так, миграционной массы своей культуры, образованием и так далее. Сейчас это возрастает на радикальной стороне. Он мне вчера написал британец, такой серьезный британец, мы с ним давно дружим, он очень толерантен и так далее и тому подобное. Но вот он пишет, говорит, вот посмотри, моя статья, что я писал там несколько лет назад в отношении там сектора газа и так далее. И он прислал мне свою статью. Все он предсказал, что может там быть.
Поэтому, говорит, с этим нельзя мириться, надо все с этим заканчивать. Геннадий Владимирович, а есть ли понимание у мира, да, вот если взять там экскурс в историю, о том, о причастности Советского Союза к тому, что в Африке было, да, как накачивали те африканские государства оружием, как накачивали Ближний Восток оружием, тот же Афганистан и Советский Союз. Если понять, да, принять, что вот Россия, она правопреемница Советского Союза, в том числе и в продолжении вот этой вот политики, придет ли мир к пониманию, да, что вот Россию, если наказать, если вырвать бы вот эту вот Россию из этой схемы, то мир стал бы намного безопаснее и спокойнее. Придет ли у Запада это понимание? Я все-таки перевожу. Дело не только в России, хотя Россия сегодня является лидером профсоюза диктаторов. Дело в том, что должно быть понимание, что дальнейшее движение цивилизации к развитию без пресечения кровавых, угрожающих всей цивилизации действий вот этих авторитарных режимов, тоталитарных режимов, диктатур, дальнейшее движение невозможно без пресечения и жесткого противодействия этой деятельности. Вот единственный, сейчас вот единственный критерий. Если в стране не меняется власть регулярно, эта страна опасна для мира. Точка. Это единственный критерий. Если мы сейчас с вами посмотрим все эти страны, которые дают ужасные там миграционные потоки, бегут там миллионы людей от ужасной жизни, от войн, от несчастья, от нищеты, от голода, от болезней. Если мы увидим очаги вот этих войн, мы увидим с вами картину очень простую. Они все существуют, действуют и происходят на территории стран, где власть захвачена и узурпирована. Абсолютно все происходит. Все зло, все идет от тех стран, где идет узурпация, захват и узурпация политической власти. А как это Россия, поменять? Кто Корея, этому должен Китай, помогать? Ведь... Иран, африканские режимы, реакционный арабский режим. Посмотрите, там несменяемая власть, все. Привет. Это уже тревожный сигнал, что эта страна становится потенциально опасной всему человечеству. Никакого иного критерия, в общем-то, можно не выдвигать. Один критерий. А меняется там регулярно власть или не меняется? Вот поэтому сейчас надо вот на эту тему, ну сейчас нет, сейчас надо побеждать, а вообще надо на эту тему выстраивать систему мировой безопасности. Геннадий Владимирович, но она-то выстроена была, и ведь этим-то Соединенные Штаты, но ведь Соединенные Штаты именно этим и занимались, вот если верить Скобеевой, да, которая рассказывает о том, что Соединенные Штаты вмешиваются в вот эти все цветные революции, вот этот вот экспорт демократии, мол, силовые эти все прививки этой демократии. Вот если верить Скобеевой, то именно это и хотел Запад сделать, в том числе и с Россией, которая уже 25 лет Путин при власти почти. Хотел, но не делал. Вот в том-то и беда, что не обращает... Ну, вот не было такого внимания пристального, и не было, скажем так, понимания, что страны эти угрожают миру, ну, мне кажется, там до сегодняшнего дня. Ну, не было, потому что вот... Вот давайте по-честному опять. Вот сейчас вот я буду говорить просто правду, которая она неприятна многим в мире. Вот Китай. Великая держава. Великая технологическая ядерная держава. А кто сделал Китай за последние 20 лет великой технологической, великой промышленной державой, мировой фабрикой и так далее? Кто сделал? Пушкин? Нет. Запад. Почему? А выгодно производить было. Китайцы там умные, грамотные, быстро учатся и так далее и тому подобное. Не учли только одного. Что там авторитарный режим? Что там ситуация может в любой момент пойти в любую сторону. А вот теперь она пошла в любую сторону. Си Цзиньпин взял и прекратил все реформы Дэн Сяопина, которые заключались в сменяемости власти внутри одной партии. Даже сменяемость власти внутри одной партии, закрепленной в Конституции Китая, наследие Дэн Сяопина, привела к бурному росту Китая как страны, как державы, как привела к какому-то прогрессу серьезному. Господи, этот будильник замотал. Вот. О чем это говорит? Что Запад своими собственными руками создал гигантский промышленный, технический и научный потенциал Китая. А теперь реформы свернуты. Теперь власть удерживается не только одной партией уже 80 лет, но еще группой лиц внутри партии. Это не правда? Это правда, к сожалению. Мы просто боимся говорить, потому что Китай большая держава, которая может обидеться и рассердиться.
а говорить об этом надо. Американцы это прекрасно сейчас уже понимают. Так кто же это сделал? Сами сделали своими руками. Вложили в руки Коммунистической партии Китая, которая узурпировала власть и удерживает ее более 80 лет, вложили ей и технику, и технологии, передовые достижения, и микроэлектронику, и все, что необходимо. Вот теперь Китай показывает. А я, говорит, свой спутник шибану на орбит, чтобы все видели, что у нас есть оружие, способное поразить не только объекты на Земле, но и в космосе. Хорошо, если в Китае пойдет какой-то процесс, который повернет эту драматическую назревающуюся ситуацию вспять. А если нет? И получим 1,5 миллиарда людей, готовых поддерживать власть путем различных воинствующих заявлений, в лучшем случае заявлений. Поэтому вот что, мы не видели Путин, куда идет? Вот мы это уж точно видели. Вот мы точно видим с 4-го года, как говорят те самые, как одержимые, а еще некоторые раньше, говорим о том, что путинский режим идет в диктатуру. Что, не говорили? Говорили. Что нас там не плющили представители политического, так сказать, кругов, которые были в оппозиции Путина, не плющили там нас, с нами не разбирались, разбирались с 2000, там, какого-то 3-4 года начали разбираться. Предупреждали мы весь мир о том, что все это кончится войной, диктатурой и так далее. Предупреждали. Но видите, абсолютно точно так же, как для Китая, для Запада было выгодно, чтобы Китай стал промышленным вот этим вот площадкой, промышленной площадкой, так и с Россией было выгодно торговать, покупать готовые энергоресурсы, продаваться Путину за кремлевские вот эти деньги, сверхприбыли, которые были от торговли энергоносителями. То есть Западу это было выгодно. Инвестиционное поле, непаханные поляна, давай-ка мы ее спасем, вроде как демократия. Надо было додавливать Ельцина, или додавливать на тот момент России, чтобы она приняла, приняла нормы права, законы и так далее, такие, которые бы исключали возврат диктатуры. Если можно, да, вот возвращаясь к тому, как все-таки Россия пытается воспользоваться ситуацией в Израиле, это обвинение в адрес Украины о том, что мы, мол, продаем то оружие, которое Запад нам предоставляет для войны с Российской Федерацией, мол, чуть ли не генерал Залужный лично на рынке газы за шекели продает эти американские автоматические штурмовые винтовки и... Якобы Кремль даже готовит, да, подтверждение этому. То есть то оружие, которое они собрали на поле боя в Украине, они по своим каналам переправят на Ближний Восток и покажут, что вот, мол, это оружие, проданное Залужным на рынке в Газе. Опять же, помогите разобраться. Мир в это поверит? Да нет, разбираться. Это уже все пройдено. Это господин Геббельс, показавший и, так сказать, произнесший, что чем... чудовищнее ложь, тем больше она похожа на правду. Вот поэтому тут я вообще удивляюсь, что, мне кажется, хотя у ряда кремлевских деятелей должен быть в кабинетах, может быть, там в зонах отдыха, портрет Геббельса. Все-таки он их учитель. Все-таки он первопроходец вот этого лозунга, чем чудовищнее ложь, тем больше она похожа на правду. И они, конечно, превзошли Геббельса, безусловно. Но все-таки он является, я думаю, что их духовным наставником по части лжи, провокаций, чудовищных заявлений, переворачивания ситуации с ног на голову и так далее. Вот я считаю, что должен в Кремле в ряде кабинетов висеть портрет Геббельса, может быть, там не так открыто, хотя, в общем, по большому счету, можно сейчас уже и сильно-то не скрывать свои симпатии к организатору фашистской, нацистской пропаганды в Европе во время Второй мировой войны. Но сработают ли эти враки? Я почему спрашиваю? Потому что мы знаем о том, что в американском Сенате и Конгрессе рассматривается вопрос о выделении Украине большого пакета помощи до 2025 года, 50-100 миллиардов американских долларов, с тем, чтобы закрыть вот эту проблему с нехваткой финансирования, с политическими дрязгами в середине самой Америки из-за президентских выборов. И вот этот аргумент, что, мол, а что же мы Украине деньги дадим, оружие дадим, а они потом это на Ближний Восток продадут боевикам Хамасу. Сработает ли это? Только путинская агентура может. Только путинская агентура или люди, которые на этом делают хайп политический, могут так заявлять. Все же прекрасно понимают, что этого нет и не может быть. Уж тем более продавать газу оружие для того, чтобы потом все внимание отвлекалось от Украины и возникала угроза продолжения помощи. Но это может только приглядится, так сказать,
или какому-то, который там находится под глубоким, и у него там всякие чудовища, так сказать, в мозгу возникает сознание. Поэтому нет, ну тут, конечно, в это никто не поверит, но провокация от России информационная, они идут каждый день. И тут мы должны с вами признать, что фабрика имени Геббельса работает достаточно продуктивно. А по вашему мнению, вот эта помощь от американцев будет? Проголосуют, наберется голосов за условные вот эти 100 миллиардов? Думаю, наберется, думаю, они это сделают, думают они. Вы знаете, мне кажется, что ситуация в Израиле, она, с одной стороны, отвлекла внимание от Украины, а с другой стороны, сформировала понимание, что со всем этим надо заканчивать. Если это не давить, если в шее не давить или там этих клопов, блохов, блох, то они расплодятся. И тогда уже будет нашествие там клопов, блох, не знаю, полчища вот этих кровососущих и опасных насекомых по всему миру. Я извиняюсь за цинизм, да? Но вот то, что происходит в Израиле, как бы не оставляет места сентиментам. Вот не оставляет места сентиментам. То, что мы видим, это звериный оскал вот этого авторитаризма, тоталитаризма диктаторов, диктатур, которые ну, абсолютно опасны для всего мира. Представляет самую огромную опасность для вообще дальнейшей жизни всей цивилизации. Если сейчас не решить эти проблемы, то в будущем они могут цивилизацию победить. Ну, я все время говорю, что, ребят, а может, есть какой-то закон природы, который мы, к сожалению, не знаем, что цивилизация, достигшая определенного уровня, сами себя уничтожает. Может быть, поэтому и нет у нас там этих сигналов из космоса от братьев по разуму. Потому что достигает цивилизация определенного уровня развития, когда их технологические возможности опережают уровень сознания, и с помощью технологий они сами себя уничтожают. Вполне возможно, что такой закон глобальный, вселенский существует, мы просто его не знаем. Вот мы должны понять, мы способны дальше развивать человечество, или оно утонет в войнах, катастрофах, в изобретении каких-то новых видов оружия, новых видов энергии, которые уничтожат цивилизацию. А ведь мы видим, что все технологические достижения в первую очередь используются в военной сфере. И сейчас к ним рвутся все вот группы террористы, всякие диктаторы и прочее. Они ничего другого не развивают, они пытаются получить доступ к ядерному оружию, к искусственному интеллекту, к биологическому оружию, к вирусным там каким-то и прочим. То есть они вообще ради сохранения своей власти готовы уничтожить всю цивилизацию. Вы что думаете, Путин остановится перед миллиардом жертв, если это будет выходом для того, чтобы ему сохранить свою власть и жизнь? Я думаю, что не остановится. Геннадий Владимирович, еще раз вам спасибо. Отдельно, конечно же, не устаю благодарить вас за поддержку Украины. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Навзаєм, пані Анастасія, рада бачити. Не можемо ми з вами не обговорити ситуацію в Ізраїлі. Питання про сили, які приєдналися чи можуть приєднатися до Хамаса. Ми бачимо, що до них приєднується ліванська Хезбола. І чи можуть подібні рішення ухвалити інші арабські країни? І якщо так, то до чого це все може призвести? Ну, як про це сказав нещодавно глава української воєнної розвідки Кирил Буданов, ми наближаємося стрімко до Третьої світової війни, і цю думку розділяє так само багато провідних світових експертів, воєнних. Є всі ознаки того, що і війна в Україні, і війна в Ізраїлі, вони щільно пов'язані між собою, тому що вони були ініційовані однією тією самою віссю зла. Вісь зла, нагадаю, це формула, яку сформулював президент-республіканець Рональд Рейган, говорячи про Радянський Союз і його тодішніх сателітів. Зараз ця вісь зла, вона чітко сформувалася на основі Росії, Північної Кореї, Ірану, Сирії, ну і, можливо, ще якихось там дрібних сателітів цих держав, і терористичного інтернаціоналу, куди входять і Хезбола, і ІГІЛ, і в тому числі Хамас. Все це єдине кубло терористичне, яке визрівало на очах всього цивілізованого світу, але цивілізований світ в силу технічних причин цього не хотів помічати і вважав, що, ну, мовляв, ну, зрозуміло, там є Іран, добре, значить, це шиїцьке, оце
ще тільки довгий час підтримувала терористичне угруповання по Близькому Сходу. Мріє знищити Ізраїль, але все ж таки Росія, це ж європейська країна. Вона входила до клубу Великої Вісімки, ми з нею сиділи за одним столом, домовлялася, Путін здавався одним з нас, як так може бути. А от виявляється, може бути. І не просто бути, а вона так і є. І цей терористичний інтернаціонал сьогодні, по суті, підпалює війни одразу в кількох регіонах. І тому початок війни в Ізраїлі має найтісніший зв'язок з війною в Україні, тому що це було потрібно Путіну і Ірану, в тому числі, для того, щоб відволікти увагу західних країн і всього цивілізованого світу від війни в Україні, раз. По-друге, розпорошити їхні сили. Вони зараз будуть змушені ділити, скажімо так, і свої військові контингенти, і свою зброю, яку вони виробляють зараз між Україною і Ізраїлем. А якщо уявити, що спалахне десь ще, ну, наприклад, на Тайвані, да? Або вона спалахне десь в Латинській Америці. Що буде далі? Що з цим робити? І тому цей злочинний терористичний інтернаціонал, ця вісь зла, вона буде діяти таким чином зухвало, поки її не буде зупинена. Тому що проблема полягає не в тому, щоб закінчити війну в Україні чи в Ізраїлі, яка зараз спалахує. Проблема полягає в тому, що потрібно прибрати джерело цієї загрози. Скажімо так, першу причину цих війн. Треба розібратися з терористичними режимами в Москві і в Тегерані. А що стосується Ізраїлю, є великі шанси, ми прямо зараз бачимо, ця війна вже починає розростатися, в неї вже втягуються сусідні держави, Ліван, з території якої діє Хезбола, Сирія, по якій уже Цагал завдавав удари. Далі, що буде далі? Далі може бути Ірак, далі може бути Єгипет, далі може бути Іран. Ну, одним словом, є великі серйозні шанси говорити про те, що війна на Близькому Сході може перерости і з такої локальної перерости вже, скажімо так, глобальною, в яку будуть змушені зрештою втягнутися і Сполучені Штати з союзниками. Згадали ми з вами про те, що все йде до того, що розпочнеться Третя світова війна. Сподіваємося, що ні. Але от за яких умов Ізраїль може застосувати ядерну зброю у цьому конфлікті? Це якщо Іран вступить в нього? Ізраїль – це демократична цивілізована держава, на відміну від Росії чи на відміну від Китаю, які так само володіють ядерною зброєю і можуть її використовувати в тому числі за рамками своїх внутрішніх регулюючих актів. Все-таки Ізраїль дуже чітко регламентує подібне використання. У них є цей протокол, який в першу чергу ґрунтується на тому, якщо з'являється реальна небезпека існування держави Ізраїль. Тобто, якщо хтось загрожуватиме, наприклад, застосуванням ядерної зброї, або будуть, скажімо так, існувати серйозні підстави для того, що готується серйозне широкомасштабне вторгнення, як свого часу було під час війни Судного дня в 1973 році, коли весь практично арабський світ навколишній об'єднався з метою знищити державу Ізраїль, тоді реально існувала небезпека. Але ми бачимо, що навіть тоді Ізраїль свою ядерну зброю не використав, хоча вона в нього вже тоді була на той момент. Але вони її не використали. Просто ситуація з Ізраїлем в тому, що всі знають, що в них ядерна зброя, але вони ніколи цього не визнавали. Я думаю, що зараз жодних ризиків використання ядерної зброї Цагалом немає, тому що немає зараз таких смертельних загроз. Ситуація може змінитися тільки в тому випадку, якщо в війну відкрито виступить Іран і його збройні сили. Ця ситуація, вона, на жаль, створює дуже серйозні ризики, тому що нинішній режим Тегерана – це екстремістський режим, який неодноразово заявляв про те, що їхньою кінцевою метою є знищення. Вони ж взагалі заперечують існування Ізраїлю. Вони називають їх сіоністським режимом. Вони не кажуть Ізраїль. Вони кажуть, є сіоністський режим. Це те саме каже і Хезбола. Це проксі іранського уряду. І вони кажуть, що є терористичний сіоністський режим, який захопив цю територію на історичні землі Палестини. І цей режим має бути повністю знищений. І з таким режимом терористичним в Тегерані, безперечно, жодних переговорів вести не можна. Але поки що загрози вступу в війну тегеранського режиму немає. Будь-які розмови про використання ядерної зброї, вони, скажімо так, є суто теоретичними.
Напад Хамас на Ізраїль, він став несподіванкою і призвів до великої кількості жертв. А ось ця ситуація, вона дала нам зрозуміти, що забезпечення безпеки України за ізраїльським варіантом, який нам пропонували, він є не дуже доцільним. Ну, в будь-якому випадку, хто б що не казав, ізраїльський варіант захисту для нас, чи південно-корейський, чи японський, ми виходимо з того, що має бути українська модель. Українська модель, яку має реалізовувати український президент і українські збройні сили, і будь-які відсилки до того, що ми можемо використати чужий досвід, вони не є релевантними. Тому що Ізраїль знаходиться в принципово іншій ситуації, при всьому при тому, що ми маємо дуже небезпечного ворога. У нас зараз тільки дві держави ворожі відносно нас, це Росія і Білорусь, наші сусіди. Навколо Ізраїля ситуація набагато гірша, а більшість держав, які їх оточують, або держави цього регіону, вони ставлять на меті знищення держави Ізраїль. Тому їхня ситуація набагато гірша, в тому числі через демографічні чинники. Все ж таки за людським потенціалом Ізраїль набагато поступається всім своїм суперникам. І це чи не найбільша проблема. Тому ізраїльська модель, ну це було знову ж таки суто, ну так, філософське застосування, да, про яке могли говорити теоретики, політологи, які насправді не розбираються в воєнних аспектах. От, треба брати, звичайно, всі ті кращі практики, які використовують сили безпеки і армія оборони Ізраїля, використовувати їх у нас. Наприклад, прекрасна ізраїльська система залізний купол, яка має ефективність понад 90%, чому би її не використати. От, але в усьому іншому ми маємо, при всій повазі, свої власні збройні сили. Ми не можемо там, скажімо так, брати зразок з Ізраїля, тому що ми знову знаходимося в іншій геополітичній ситуації. Україна стане членом НАТО, чого Ізраїль ніколи собі дозволити не може. По-перше, сам Ізраїль цього не прагне, а по-друге, його просто не захочуть бачити члени НАТО. І тільки під парасолькою НАТО Україна буде повністю гарантувати свою безпеку. А Ізраїль, на жаль, буде завжди покладатись лише на власні збройні сили і на збройні сили своїх союзників. Тому, ще раз повторю, у нас принципово різні ситуації і порівнювати їх недоречно. Кремль невдовзі буде шукати вихід для закінчення війни в нашій країні. Процеси, які відбуваються у державі-терористці, можуть закінчитися катастрофою, повідомили про це у ГУР. Як ви гадаєте, які це саме процеси можуть бути в РФ, які можуть призвести до катастрофи? Ну, складно сказати, пані Анастасія, тому що Росія, як свого часу казав Черчилль, це загадка всередині себе. Це головоломка, яку самі росіяни не можуть до кінця розгадати. Але враховуючи те, що Росія, як свого часу жартував хтось з російських юмористів, це країна з непередбачуваним минулим, там дуже люблять переписувати свою власну історію в угоду тому, хто прийшов до влади, можна тільки уявити, якими словами будуть описувати епоху правління Владимира Путіна і його наступники. Тим більше, що за будь-яких обставин, хто б не прийшов до влади, він в будь-якому випадку буде позбуватися спадку Путіна. От, і тим більше, що Путін – це людина, яка війде в історію Росії як, безперечно, трагічна для росіян фігура. От, для росіян чому? Тому що він закінчить історію Росії, закінчить амбіції Росії повернутися до статусу наддержави. І цілком можливо, що він призведе, врешті-решт, за свого життя, чи вже після смерті, до розпаду цієї держави і громадянської війни всередині неї. От, можливо, йдеться про це, в першу чергу. Хоча, ну, ще раз повторю, горизонт цих прогнозів, він достатньо складний для передбачування. Тому що, ну, наприклад, давайте згадаємо 91-й рік, липень, коли тодішній президент США Джордж Буш старший приїжджав, виступав в Верховній Раді УРСР і категорично закликав утриматися від, як він тоді говорив, самовбивчого націоналізму на догоду президенту СРСР Міхаїлу Горбачову, якого Білий Дім тоді всіляко підтримував. Вже Радянський Союз припинив своє існування, де-факто, після путчу. Тому в Росії сьогодні все може виглядати стабільно і передбачувано, а потім трапляється, наприклад, путч Пригожина. Так, хто міг його передбачити? Ну, мабуть, тільки спецслужби, які мали доступ. От, і вона показує, насправді, всю гнилість цієї країни і те, що там
все може статися, розвалитися, ну, буквально за лічені дні. Буданов дав велике інтерв'ю і сказав, що за оцінкою економіки, без особливих проблем, Росія може дозволити собі вести війну до 2025 року. За кількістю техніки – до 2026. Ну, а за людським ресурсом, очевидно, що їм вистачить надовго. А що з цього є найголовнішим чинником? Економіка, кількість зброї чи особового складу? Тому що, в принципі, що їм завадить послати мільйони людей навіть з палицями, якщо це накаже Путін? Я думаю, все це. Тому що Буданов тут абсолютно правий. Росія має достатній мобілізаційний ресурс, в першу чергу, який може бути використаний протягом багатьох років наперед. Навіть якщо у них закінчиться економіка, навіть якщо у них закінчиться сучасна техніка, вони можуть воювати. Ну, не палками, безперечно, але принаймні на стрілецьку зброю у них вистачить достатньо ресурсів і виробництва, і тому людей Росії, народця на цій країні, вони вистачить, ну, як мінімум, ще на десятиліття. От. Тому це, в принципі, такий витверезуючий прогноз від голови української військової розвідки, який дає чіткий посил тим, хто сподівається, що війна може закінчитись там місяць-два, або, як свого часу казав один з радників вже колишніх Офісу Президента, 2-3 тижні. Нічого подібного, безперечно, не станеться. І якщо не почнуться мирні переговори на якійсь стадії, а вони можуть початися тільки тоді, коли Україна, безперечно, виконає завдання звільнення своєї території, ну, от якщо уявімо, що війна затягується, вона може тривати і 2, і 3, і 5 років, насправді, від сьогоднішнього дня. От, що є головним з цього? Ну, знаєте, це приблизно як відповідати на питання, що було раніше, яйце чи курка. От, всі ці ресурси, вони важливі. Безперечно, ну, економічний ресурс, він є ключовим, але країна Росія показувала, що вона може, скажімо так, розвиватися в мінус, от, як свого часу казали, негативно вспливати. От, і тим не менше, вона може навіть без економіки продовжувати воювати. Те саме стосується зброї. Зброя в них, ми бачимо, не закінчується. Вони знаходять альтернативні шляхи обходження санкцій і отримують зброю, яку виробляють їхні союзники, той же самий Іран і Північна Корея. І знову ж таки, це означає, що в них джерело отримання цих озброєнь, ну, якщо є не безкінечним, то як мінімум воно їх буде живити ще кілька років наперед. А людські ресурси, зрозуміло, в Росії набагато більші. Тому, якщо не завдати Росії серйозної поразки на полі бою, ми справді можемо опинитися в форматі довготривалої війни. Ще раз повторю, і ця війна може тривати до 5 років. Про ситуацію на фронті, зокрема щодо поточної, ми бачимо, що ворог робить спроби атакувати на трьох напрямках, це на Куп'янсько-Лиманському, і намагається начебто замкнути кільце у районі Авдіївки та діяти у районі Красногорівки. Водночас сили оборони України продовжують свій наступ, просуваємося від Роботиного, намагаючись перерізати сухопутний коридор противника. Ваш прогноз, якщо можна, на найближчі декілька тижнів, що стосується, зокрема, Авдіївки, чому вони обрали цей напрямок, і яка їхня мета основна? Дивіться, Авдіївка була абсолютно прогнозованим фронтом, який росіяни відкрили. Наша розвідка знала про це наперед, і це не стало жодним сюрпризом для Генерального штабу Збройних сил України. Чому Авдіївка? Тому що Авдіївка розташована максимально близько до Донецька, і вони намагалися захопити її одразу в лютому 22-го року. Вони дещо посунули фронт, дещо посунули нас по флангах тоді, але далі їхня операція захлинулася, і за майже 2 роки з моменту вторгнення вони так і не досягли жодного прогресу. В результаті от тих дій зимою, весною 22-го року Авдіївка опинилася в такому напівоточенні. Фактично там відстань, ну, мінімальна, скажімо так, до позиції, близько 15 кілометрів. Це ворота на Донецьк, і для них критично важливо захопити це місто, причому навіть зруйнувавши його повністю, вона їх не цікава, так само, як не цікаво Бахмут, знищити цю Авдіївку повністю, стерти її з лиця землі, але головне відсунути нашу артилерію подалі від Донецька. Це мета абсолютно очевидна, вони намагалися її досягти, не досягли жодного прогресу. 10 числа почався цей наступ, хоча він мав початися ще й декількома днями раніше. Ті ж самі донецькі пабліки повідомляють, що росіяни планували цей наступ до дня народження Путіна, який, нагадаю,
є 7 жовтня. Але з тих чи інших причин, можливо, пересвяткували, можливо, там перепили, я не знаю, з Бадуна довго збиралися, почали все ж таки 10 числа, і почали для них невдало, вони спалили величезну кількість техніки. Три батальйони російські намагалися здійснювати цей штурм, використовуючи в тому числі підрозділи ВДВ. Десант скидала прямо з броні, і частина цього десанта досі, кажуть, блукає по сірій зоні, не може повернутися до своїх, тому що там їх активно утюжить українська артилерія, плюс там все заміновано. От, тому цей десант, він такий, знаєте, як летючий голландець, він опинився між своїми і чужими, повернутися досі не може. От, те саме стосується їхніх намагань зараз на Лиманському напрямку і напрямку Куп'янська, вони активізували ці дії. От, причина, вони хочуть закрити сезон до початку дощів, їм потрібно продемонструвати, бодай, якісь, скажімо так, результати, чи хоча б створити видимість. Це друга причина. Третя причина – це намагання відволікти наші Збройні Сили, не дати нам перекинути наші резерви там, де ми успішно наступаємо. Це Бахмутська наступальна операція і Мелітопольська наступальна операція, яка наближається до Токмака. Тобто вони хочуть позбавити нас оперативних резервів, їхньої мобільності, щоб вони перенаправлялися в місця, де росіяни зараз активно штурмують. Ну і остання мета полягає в тому, що зараз річниця з початку мобілізації, великий рівень дезертирства, панічні настрої, небажання виконувати. І от вони всю цю масу, значить, щоб вона не сиділа в окопах і не тікала, так як це активно відбувається, вони просто її кинули зараз в місто. Розуміючи, що якщо вона ще посидить деякий час в окопах, вони просто всі порозбіжаться. Пане Тарасе, як ви гадаєте, чи може Путін використати ось цей авдіївський наступ для своєї передвиборчої кампанії? Я думаю, що будь-який результат, який вони сподіваються отримати, вони хочуть використати в якості піар-кампанії Путіна. Але тут питання в тому, що одна окрема кампанія навряд чи буде використана. Як така? Я не уявляю, що там, наприклад, вони будуть розповідати, ну, от свого часу там, значить, був Потьомкін Таврічиський, да, яку приставку до свого прізвища мав би Путін додати. Путін Луганський, чи Путін Мелітопольський, чи Путін Бахмутський, ну, це виглядає, знаєте, так, в логіці двор пацанських розборок 90-х. Ну, безперечно, може він це і хотів би зробити, але це буде виглядати надто кумедно. Я до чого веду, що всі ці так звані територіальні надбання, які вони захопили за цей час, вони не будуть окремо, скажімо так, використовувати, виокремлювати як такі. Я не думаю, що там будуть робитися акцент, що от Путін звільнив конкретно те-те-те. Вони будуть говорити загальними, крупними мазками, що, мовляв, ми повертаємо території Новоросії, території Запорізької, Херсонської областей, значить, і так далі, рухаємося до повного, як вони розповідають, звільнення Донбаса. От, конкретна операція, вона навряд чи матиме серйозне значення. Я не думаю, що піарники Путіна до цього будуть опускатися. Питання в іншому, чи будуть ці вибори взагалі? Ті сигнали, які зараз надсилає Кремль через своїх нукерів, того ж самого Кадирова, свідчать про те, що вони розглядають варіант взагалі ці вибори скасувати під приводом того, що триває так звана спеціальна воєнна операція, і, мовляв, Путіну треба дати її спочатку закінчити і тільки після того проводити вибори. Тому я не виключаю того, що ці вибори взагалі будуть де-факто перекреслені, чи перенесені, чи скасовані. Ну, одним словом, буде якась знайдена така формула. От, і їх може взагалі не бути. От, але якщо все ж таки вони відбудуться, загальної мобілізації до них точно не буде, тому що Кремль подивився соціологію і зрозумів, що ця ідея буде вкрай непопулярною. Тому мобілізація буде здійснюватися прихована в тій формі, як зараз це є, в першу чергу через підписання контрактників, а загальна мобілізація, якщо вона буде оголошена взагалі, це відбудеться тільки після виборів президента. Пане Тарасе, вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тарас Березовець, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку.